Коней Пржевальського вже протягом багатьох поколінь розводять в неволі. Всі вони походять від 11 коней, виловлених ще на початку 20 століття в Азії. Цей череп, котрий зберігається в музейному фонді Миколаївського зоопарку, належить коню на прізвисько Гордий. Гордий – нащадок кобили Пржевальського Орлиці 3, котру свого часу подарували Будьоному. Це остання дика лошадь, яка була поймана на просторах степей и пустынь Монголии. Это уникальный случай. И вот это ее внук, Гордий, был передан в конце 70-х к нам. Зараз в вольєрі розгулюють вже нащадки Гордого. Надзвичайно обмежений генофонд сучасних коней Пржевальського створює труднощі в їх розведенні. Проте в Миколаївському зоопарку цей кінь прожив 22 роки. Саме його останками зацікавили з генетичної лабораторії Лондону. В то время ще город був закрит. 80-е годы начала. Вот. И мы все-таки отправили в эту лабораторию зуб этот. И была составлена карта ДНК этого редкого исчезающего вида. По всьому світу коней Пржевальського налічується лише близько 2000. Вони занесені до Червоної книги, а в природі зустрічаються лише в заповідниках. Проте в 2013 році, вперше за останнє десятиріччя, в Миколаївському зоопарку народилась лоша Пржевальського на прізвисько Полюс. В принципі, кожне животне має свою історію. Вот. У кого-то вона зірка, у кого-то вона незаметна. Но, безусловно, у каждого она есть. Катерина Балеева, Олег Хусеїнов, МСН.